Я звернувся про закриття неба, я звернувся до президента Байдена, я звертався до, мені здається, і до Шольца, Макрона. Чому я кажу «здається»? Тому що я по 20-30 дзвінків, міжнародних дзвінків я проводжу щоденно. C'est donc bien seul et de manière délibérée que, reniant un à un les engagements pris devant la communauté des nations, le président Poutine a choisi la guerre. Il n'y a pas de troupes ni de bases de l'OTAN en Ukraine. Ce sont des mensonges. La Russie n'est pas agressée, elle est l'agresseur. Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.